У Дніпрі цього літа купатися на пляжах заборонено. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, на таблички «Купатися заборонено» звертають увагу не всі і купаються. Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Про небезпеки відпочинку біля відкритих водойм під час війни будемо говорити сьогодні. І перший гість моєї студії – це водолаз-рятувальник, сержант служби цивільного захисту Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Артем Приймак. Пане Артеме, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Тож, третій літній сезон проходить без офіційно відкритого пляжного сезону. От що це означає для рятувальників? Чи чергуєте ви на пляжах, чи встановлені там рятувальні пости? Дивіться, є незначні зміни. Це людей все більше і більше є на пляжах. Тобто, зазвичай, виїздів ще більше стає в нас. Для нас це, звичайно, просто на... Більше виїздів. Постів, як такових, на пляжах немає, в зв'язку з тим, що закриті пляжі. Так, але ви чергуєте? Ми не чергуємо на пляжах. Чергування, як такого, немає. Тільки ми знаходимося в себе в підрозділі і виїжджаємо на виклики. На виклики, якщо звичайно, такі на виклики, що стається, надзвичайна ситуація. Скільки смертельних випадків вже сталося з початку року, скільки їх сталося з початку літа, зокрема, за участю дітей, і от, власне, скількох людей ви врятували? Дивіться, на сьогоднішній день це 21 людина вже загинула. Це з початку року? З початку року. На жаль, одна із них – дитина. 33 людини врятовані. Якщо брати минулий рік, то це 23 людини загинули, одна із них дитина. Ну, 52 людини врятовано. Якщо взяти взагалі 23 рік, це 82 людини загинуло і 62 людини врятовано. От які би основні причини загибелі людей на відкритих водних об'єктах ви би назвали? Ну, насамперед, це, мабуть, наркотичне та алкогольне сп'яніння. Це саме таке, що... Найпоширеніше. Так, да, найпоширеніше. Ну, недбальство людей, самовпевненість в собі. Я перепливу річку, я далеко запливу, я глибоко нирну. Це самовпевненість в собі. А от чи є якась закономірність місць у Дніпрі, де нещасні випадки стаються найчастіше? Що це за місця, на яких водних об'єктах? Ну, на жаль, на даний час то це місця все збільшується. На жаль, людям ніде відпочивати, як такових пляжів для відпочинку немає. Люди їздять купатися там, де круті схили, пригають, ну, там, де багато камня. Ну, не в тих місцях, де потрібно купатися. Ну, зазвичай це місця, ну, кар'єри бувають. Для любителів екстриму, да, для любителів екстриму, так. Ну, це місця різні, ну, немає такого прям, що там зазвичай тонуть, там зазвичай. Це все залежить від людини та від їхнього вміння. Та. Пане Артеме, ну от зрозуміло, що до кожної людини, до кожного відпочивальника, рятувальника не приставиш, так? І от все ще проводите ви якісь профілактичні заходи з містянами, зокрема, і з відпочивальниками, для того, щоб змінити ситуацію з загибелю на воді? Так, зазвичай це ми, коли, буває, виїжджаємо на порятунок, а вже або на пошукові роботи, ми виїжджаємо з поліцією і проводимо бесіди профілактичні, ну, просто інформуємо людей, що будьте обережними. Та як дивіться за своїми дітьми, це в першу чергу треба над ними... Ну, не залишати без уваги, так? Так, не залишати без уваги. Та міська рада, та сучасні ЗМІ, це все інформуємо людей. А от які поради ви можете дати людям щодо уникнення нещасних випадків на воді? Ну, по-перше, це треба... Відповідально до цього ставитись, бути при здоровому глузді та заходити у воду. Треба, ти розжарився на сонцеві та полигаєш туди, це стрес для організму. Треба повільно заходити у воду, змочити лице, плечі, щоб не було стресу для організму. Ваше життя в ваших руках.
Це дійсно дуже важливо. От що робити, якщо людина тоне? Чи варто взагалі їй надавати допомогу, чи все ж краще викликати рятувальників і не ризикувати власним життям, власним здоров'ям? Дивіться, це таке питання, мабуть, в мене був такий випадок, себе поставлю на ситуацію, людина тонула, то, незважаючи на це, зразу кинувся рятувати. Просто до людини треба підпливати з правильного боку, це зі спини. Щоб людина вас в стані шоку не потягнула за собою під воду. Угу, та й все, да. Так, зафіксувати голову та направляти до берега. Паралельно потрібен хтось визвати службу порятунку 101 та швидку допомогу. Ну, от, власне, от чого не можна робити у таких небезпечних ситуаціях, коли ти вже розумієш, що людина тоне, коли ти вже для себе приймаєш рішення, що треба допомагати, надавати допомогу? Не треба теж лізти попереду до неї. Вона може вас схватити і піти з нею на дно можете. Ну, вона в стані шоку. Просто це треба зробити відповідально і правильно. А от впродовж якого часу рятувальники мають приїхати на місце виклику, на місце надзвичайної ситуації? Чи є тут якісь межі, там, скажімо, це як все, у працівників швидкої допомоги? Там? Це все в хвилинах, я вам так скажу. Тому що є на водних об'єктах, случається це неподалік від там, пляжу, до якого можна дібратися на човні. Також у нас є автомобілі, на яких можна добратися. Тобто це все залежить від дальності випадку. Зрозуміло. Один із основних ризиків зараз, пов'язаний з перебуванням на пляжах, це ракети, шахеди, їх збиття і падіння уламків. От якщо взяти офіційні пляжі у Дніпрі, це Мануйлівський пляж на Монастирському острові і Придніпровський. Де там найближче укриття і от скільки хвилин може знадобитися людині, щоб туди дістатися? Хвилин, мабуть, 10-15. І таких укриттів, на жаль, немає. Поблизу немає. Вони знаходяться зазвичай на зупинках общественного транспорту, тільки там. Там, де скупчення людей є, там, де є зупинка транспорту. Тобто бігти треба до найближчої зупинки? Так. Іншого укриття ніде на пляжі немає і не знайдеш? Мабуть, тільки якщо буде неподалік якесь підприємство, може, в якого є бомбосховище. Ну, а на жаль, такого немає. От, пане Артеме, коли лунає, вмикається повітряна тривога, зазвичай як реагують люди? Зокрема, яку картину ви спостерігаєте? Вони продовжують лежати, засмагати, відпочивати? Чи все ж намагаються от знайти найближче укриття? Люди різні. Є, які збираються, кудись відійшли, потім повертаються. Є, взагалі, ну, лежать, доки не, як кажуть, не стрельне над головою. От у зв'язку з забороною купатися у відкритих водоймах люди дедалі частіше обирають для себе відпочинок на турбазах, біля басейнів. На чому би ви тут хотіли наголосити, на яких правилах безпеки? Ну, напевно, закрита водойма – це може трошки і краще, тому що є свої там рятувальники, свої люди, які дивляться за басейнами, турбази, в яких є бомбосховища. Просто ну, трошки краще, ніж відкрита водойма. На жаль, ми не дежуримо, не, ну, немає рятувальників на пляжу. Аквапарки і безпека дітей. Про що важливо пам'ятати батькам і з яких обставин найчастіше трапляються нещасні випадки? Саме у цих місцях. Насамперед, це... Ну, люди повинні знати, що треба дивитися за своїми дітьми. Це сам перед. Діти повинні бути в нарукавниках, в жилетах. Діти не повинні пригати в тих місцях, в яких не дозволяється. Тобто не бігати біля басейну, не підсковзнутися, не травмувати себе та не травмувати інших. Заходити в басейн потрібно там, по сходинкам. Тобто є елементарні правила поводження, так же як на акваторіях води і закритих, так як басейнів. Треба соблюдати правила елементарні поводження на воді. Я дякую вам за поради. Будемо сподіватися, що наші глядачі до них прислухаються і будуть максимально обачними та обережними під час відпочинку. Далі у нашому випуску опитування, після чого розмову студії продовжимо з лікаркою.
Как ходили на пляж, так и ходим. Не боитесь? Не, не, а кого бояться? Ну, це зробили. Слышите, безусловно. Двух смертей не миновать, одной никуда ж не денешься от нее. Так что спокойно отдыхаем, загораем, вы живете. Так его и не відкриють. Який же пляжний сезон? Тривоги. На чого бояться? А ви от ходити не боїтеся? Просто з дитиною прийшла. Ви не купаєтесь? Ні, не купаємося. Так заходила ноги мочити, то прохолодно. Я не ризикую плавати далеко там. Ну, я прихожу сюди, тому що у мене собака є. Вона хоче плавати і купатися. Вона хоче віддихати, мені треба її вигуляти. Ми ще не купалися. Ми купалися на кар'єрі. Ми їздили на кар'єр, там купались, там водичка чудова. А тут не перевіряли, зараз підемо перевіряти. Купатися зараз заборонено. Ви бачили та вилочку? Ні, не бачили. Не бачили. Не бачили. А де вона? Ми туди не доходили. Далеко вас. Як ви ставитеся того, що купатися зараз заборонено? А ми не знаємо, чого саме, а причина яка. Ну, ми глибоко не заходимо, нас половина не вміє плавати, тому ми по коленка, якщо що. Погодка – прелість. Водичка тепла чи? Водичка вже тепліше. Ми купалися, дуже таки прохолодно. Я не бачу так, суттєвих небезпек тут, тому я не знаю. Де в нас в країні зараз дозволено купатися? Літо, дитинство, сповні свої роки. Для мене пляж, річка – це хорошо, да. Но я люблю, коли глибоко, коли можна десь нирнути, десь на глибину залізти. Я стараюся, якщо люди йдуть в укриття, то я за ними йду. Я стараюся дійти так, щоб бути не поблизу людей і десь подальше від великих зданів. Ми на велосипедах їздили, тому треба було освіжитися. Але я не купалася. Ні, не боюся, вмію плавати. Добре. Ще трошки пахуча вода і жовта. Коли відпочиваємо, не бачимо, чи є повітряна тривога, чи ні. Як і обіцяла, тему безпечного відпочинку продовжує лікарка-педіатр інфекційного боксованого відділення регіонального медичного центру родинного здоров'я Карина Носова. Пані Карино, рада вас бачити, вітаю. Добрий день. Тож, літо, канікули, відпустки, якими можуть бути наслідки? От біля кабінетів яких лікарів зараз найбільші черги і які відділення найбільше переповнені? Дійсно, літо – це сезон канікул, відпусток, тому збільшується кількість певних медичних проблем, з якими звертаються батьки та діти. І через це збільшується кількість пацієнтів, відповідно. Найбільш частими наслідками можуть бути алергічні захворювання, опіки, різні загострення хронічних захворювань, тому що активна інсоляція. І з такими проблемами звертаються саме до дерматолога. До терапевта та педіатра більше звертаються з тепловими або сонячними ударами, з інфекційними захворюваннями, як правило, це кишкові інфекції, а також з, ну, з харчовими отруєннями. В свою чергу до терапевтів і до хірургів звертаються з травмами, подряпинами, царапинами, ранами. І це лише, звісно, маленька частка, але це те, що змушує нас, як лікарів, безперервно наголошувати на важливості дотримання правил безпеки. Це не лише на відпочинку, а й в цілому. От якщо говорити саме про відпочинок біля відкритих водойм, з якими скаргами звертаються до вас і діти, і дорослі найчастіше? Якщо говорити саме про відкриті водойми, то найчастіше звертаються все ж таки з підвищенням температури тіла, з нудотою, блюванням, діареєю, головокружінням, кон'юктивітами, наслідками від укусів комах і так далі. Ну, це таке, що найбільш часу зустрічається. Якщо от чим небезпечна вода саме, її заковтування, які інфекції, які бактерії можна підхопити? Ну, дійсно, в водоймах у нас не очищена вода, тому, відповідно, можуть бути такі найчастіші ризики – це бактеріальні інфекції. Такі бактерії, як Escherichia coli, Salmonella, Shigella, можуть викликати захворювання з боку шлунково-кишкового тракту, це у вигляді діареї проявляється, нудоти, блювання.
Також вірусні інфекції, ротавіруси, норавіруси зі схожими проявами, паразитарні інфекції, лямблі також передаються через воду і можуть викликати гострі захворювання. І, звичайно, це хімічні речовини, такі як там тяжкі метали, пестициди, які викликають харчові отруєння. Тому за можливості потрібно мінімізувати ось це заковтування води і вживати лише очищену воду. Якщо виникають якісь схожі симптоми, то, звичайно, звернутися за медичною допомогою. А от людей також цікавить питання, чи можна чимось заразитися у прибережному піску? У прибережному піску також є певні патогени, які викликають певні захворювання. Це можуть бути бактерії, грибкові інфекції, протозої. І, звичайно, щоб мінімізувати ризик зараження, потрібно уникати тривалого перебування на піску, особливо вологому. Треба дотримуватися правил гігієни, особливо перед вживанням їжі. Слідкувати за дітьми, щоб вони не брали до рота та не тягнули якісь предмети, які були у піску. Тому якось так. І тоді мінімізуємо ризики. Не буде виникати таких небезпечних ситуацій. Чи можна стверджувати, що кількість харчових отруєнь зростає саме влітку? І от чим небезпечні перекуси на пляжах? Звичайно, перекуси на пляжах – це добре, але тут потрібно розуміти, що потрібно брати з собою продукти, які підлягають більш тривалому зберіганню. Потрібно дотримуватися певних правил, тому що саме в літній період у нас високі температури – це чудові умови для розвитку та розмноження бактерій, порушуються правила зберігання продуктів, як правило, на відкритому повітрі вони зберігаються, коли люди виїжджають кудись на відпочинок. І, звичайно, порушення правил гігієни. Це все сприяє підвищеному ризику зараження. Тоді от, щоб ви категорично не рекомендували брати з собою на пляж, а що все-таки краще взяти у якості перекусів? Категорично я б не рекомендувала брати з собою на пляж продукти, які швидко псуються. Це, як правило, якісь тістечка, якісь сири, яйця, м'ясні продукти, там салати з майонезом. Звичайно, таке ми не беремо. Потрібно звертати увагу на такі продукти, як фрукти, овочі попередньо оброблені, сухофрукти, горішки, злаки, печиво без начинки, лаваш. Тобто все те, що на більш тривале зберігання. Ще хотіла запитати, вживання в'яленої сушеної риби – це небезпека заразитися на ботулізм. Наскільки мені відомо, це смертельно небезпечна хвороба і, по суті, лікування ж від неї немає. Розкажіть трішки про це. Так, по суті, місцем для розвитку та розмноження такої бактерії, як Clostridium botulinum, може бути не лише в'ялена риба в цілому, а й там різні консерви, м'ясні продукти, ковбаси. Ось ця бактерія, вона і викликає таке дійсно смертельне небезпечне захворювання, як ботулізм. Токсин цієї бактерії, він вражає нервову систему і може призвести до паралічів і навіть до смерті, якщо вчасно не надати медичну допомогу. Це все відбувається, як правило, через те, що порушуються правила виготовлення та зберігання продуктів. І наступне запитання. Коли безпечно засмагати і от в які години ультрафіолетове випромінювання сонця найбільш інтенсивне? Коли би ви не рекомендували ходити на пляж? Почнемо з того, що засмагати – це взагалі не є безпечним. Тому, якщо говорити про найбільш такі сприятливі часи для перебування під відкритим небом, це період з там до 8 ранку і з десь приблизно 4 вечора. Але знову ж таки, це дуже умовно, краще орієнтуватися на ультрафіолетовий індекс, який можна подивитися в прогнозі погоди. Якщо він до 2, то в цілому безпечно перебувати під відкритим сонечком. Але якщо більше 2, і відповідно, чим більше цей показник, тим менше час безпечного перебування під відкритими сонячними променями.
Ну і, власне, на чому би ви наголосили, на чому акцентували, чим небезпечне зловживання ось сонячними ваннами? Якщо дивитися з медичної точки зору, то, звичайно, небезпечно це тим, що можуть виникнути тепловий або сонячний удар. І, звичайно, потрібно враховувати те, що сонячні промені, вони руйнують ДНК клітини, відповідно, в майбутньому це може призвести до розвитку онкологічних захворювань шкіри. Тому... От сонячний і тепловий удар. У чому тут різниця? Чи є взагалі різниця? Як за симптоматикою відрізнити одне від іншого? Так, є деякі відмінності. Сонячний удар, він виникає в результаті дії прямих сонячних променів на відкриті ділянки тіла. І проявляється тривалої дії, і проявляється головокружінням, запамороченням, такими гарячими червоними щічками, нудотою також може. І якщо вчасно не дати медичну допомогу, то це може призвести до розвитку якраз теплового удару. Тепловий удар, він виникає при тривалому перебуванні саме у спекотному середовищі і проявляється вже підвищенням температури тіла, порушенням свідомості, сухістю шкіри, також нудотою, блюванням. І ось це вже дійсно небезпечний стан. Ну і роз'ясніть, будь ласка, поясніть, надайте рекомендації людям, от що робити, якщо стався тепловий удар, і як надавати першу допомогу, коли стався сонячний удар. Угу. Якщо стався сонячний або тепловий удар, в цілому перша допомога схожа. По дії, по-перше, нам потрібно перемістити потерпілого в прохолодне якесь місце, це може бути або тінь, або прохолодне приміщення. Почати охолоджувати тіло, це, по-перше, зняти весь зайвий одяг, це почати обтирати тіло будь-яким рушником, це або тканиною будь-якою змоченою прохолодною водою, і за можливості включити вентилятор або кондиціонер. Також важливо відпоювати людину прохолодною водою, маленькими ковтками, і обов'язково слідкувати за станом людини через те, що взагалі в свідомості вона чи ні, тому що якщо людина без свідомості, то бажано надати їй таке стійке бокове положення для того, щоб відкрити дихальні шляхи. І якщо ситуація не покращується або навпаки погіршується, то звичайно викликати невідкладну медичну допомогу. Що робити, якщо неправильно стрибнути у воду? От які травми можна отримати і які поради би були людям, щоб цього не сталося? Угу. Ну, які травми найчастіші під час стрибків? Це, як правило, закрита або відкрита черепно-мозкова травма. Це пошкодження шийного відділу хребта з порушенням або без порушень функції спинного мозку. Це забої м'яких тканин, переломи і так далі. Звичайно, бажано не стрибати, але якщо прям дуже хочеться стрибнути, то це потрібно робити у спеціально відведених для цього територіях і, звичайно, при задовільному загальному самопочутті. Дякую вам за поради. Будемо сподіватися, що наші глядачі прислухаються до них і будуть відпочивати обережно та безпечно. Я нагадаю, гостями моєї студії сьогодні були сержант Служби цивільного захисту Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Артем Приймак та лікарка-педіатр Регіонального медичного центру родинного здоров'я Карина Носова. Безпечного всім відпочинку і спокійних вихідних.